Водій Volkswagen Jetta їздив містом вночі, порушуючи правила комендантської години. Незважаючи на відсутність вуличного освітлення і не працюючу передню фару на його автівці, чоловік рухався із великою швидкістю. Патрульні направились за ним та подали вимогу про зупинку. Зупиняючись, громадянин не впевнився в безпеці виконання свого маневру та допустив наїзд на перешкоду, пошкодивши свій транспортний засіб. Під час спілкування з даним водієм в нього були виявлені явні ознаки наркотичного сп'яніння. Проходити огляд на стан сп'яніння 37-річний водій відмовився. На чоловіка склали адміністративні протоколи і відсторонили його від керування.